Всім привіт, канал 100крат Zoom. Перед вами два бінокля. Один вважається дуже класним, але він був дуже класний в попередньому столітті. Ну і зараз цей, ну, вважається класним серед таких бюджетних біноклів. В54 8х30, SV Boni, SV 202 8х32. Тобто головні характеристики їх майже однакові. Дивіться, якщо є люди, які просто ненавидять біноклі з руф-призмами. Якщо ви їх не любите, тому пробуйте шукати собі сучасний бінокль з порро-призмами. А якщо вам немає різниці, головне вибрати, який буде кращий, тому вам вартує подивитися це відео і побачити, чи є тут різниця, чи немає. Декому подобаються біноклі ось якби такі старенькі, радянські, ну вони просто вже привикли до них. І, чесно кажучи, мені теж от біноклі з порро-призмами більше подобаються. Не знаю чому, ну просто вони мені більше подобаються. Можливо, я до цих біноклів з руф-призмами ще не дуже привик. Але технології йдуть вперед, все міняється. Ті технології, які колись були дуже дорогі, зараз вони дуже сильно здешевилися. Ну і загалом появилися нові матеріали, нові методи, різні виготовлені оптики. І зараз ось такий китайський бінокль, куплений на Аліекспресі, за доволі невелику ціну, він може конкурувати з біноклями з минулого століття. А з деякими біноклями він просто виграє в якості. Тут є багатошарове просвітлення, тут є різні там нанесення на призми, покриття для покращення зображення. В цього біноклі є, швидше за все, що тільки одношарове просвітлення внутрішніх частин лінзи і на призмах. От і все. Так, давайте порівняємо, що там по масі. Без кришок на об'єктиви і на окуляри 490 грам. Що у нас тут? 615. Ну, різниця в 100 грам. Не є дуже аж така велика різниця, але вона є. На рахунок надійності цих біноклів. Якщо ось цей бінокль впаде і оптика залишиться ціла, він може збитися і почати двоїти. Такий ремонт таких біноклів є не дуже простий. На рахунок цих біноклів. Ну, по водозахищеності зразу скажу, що через окуляри сюди потрапляє дуже легко вода. Витримує, цей бінокль витримує удари, але теж може після цього почати двоїти. Подивіться по просвітленню, яка є різниця. Бачите, в SV Boni ви не побачите білий колір від лампи. В БПЦ він є. Дивіться, я зразу кажу, я старався через БПЦ відзняти якомога найкраще. Я ніяк не погіршував якість зображення через радянський бінокль. Ну просто в нього дещо гірша картинка. По краях більше милення, кольори дещо, як ви бачите, відрізняються. І в SV Boni, картинка чіткіша. Хто би там що не говорив, повірте, вона є набагато, або не набагато, або дещо чіткіша, ніж в БПЦ. А поле зору в SV Boni трошки воно є більше. Ну і, як не дивно, але дисторсія в SV Boni є менша. В кожного із біноклів є свої плюси, свої мінуси. І не тільки по оптиці, а й по корпусу, по надійності. Ви подивились відео, робіть висновки. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.